На першому спочатку 2022 року записі програми «Підсумки» почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов запропонував обговорити тему про скасування багаторічного мораторію на продаж аграрної землі. З 1 липня 2021 в Україні запрацював ринок землі сільськогосподарського призначення. Тиждень тому в Міністерстві аграрної політики та продовольства України повідомили, що від початку дії цього закону укладено 86 419 угод земельних операцій з купівлі, продажу та дарування землі. За ці півроку Анатолій Єпіфанов своєї думки не змінив. Говорить, у цьому законі суттєві прогалини. Немає визначення статусу землі як товару і прикро акцентує, що українські чорноземи, найбільша цінність держави, продаються неприпустимо дешево. В середньому 33 тисячі гривень за гектар. Тоді, як у європейських країнах, найдешевше – це 5 тисяч доларів, а найдорожче – 70 тисяч доларів за гектар. У нас залишилось одне єдине цінне багатство – це ще наша земля, яка по чорнозем'ю, наверное, одне з лучших місць на Україні, не в Україні, а в світі займає. Тому ще в своє время ще німці вивозили вагонами наше чорноземля. Закон прийнятий по продажу землі. Ну, він закон неправильно прийнятий, я вже говорив і ще раз скажу. Він повинен ринок землі бути, але підготовку треба провести було дуже серйозно. Перш можна провести було, я вже говорив, і ще раз повторюся, і буду повторяти, повторення мати учення, провести інвентаризацію землі. Земля в нас складається з багато частей. Це державна земля, це комунальна земля, це паї людей. Це посадки, це дороги, віба інші. Ми навіть нічого не знаємо сьогодні, скільки в нас землі взагалі. Поки вчора сказали, там 40-42 мільйона, вважається площадь, знімають міста, села, що залишилось, це земля. Тому повинна бути, іменно землю повинна звати товар. А товар назвати – це тим більше, якщо ми ринок землі риночний, то ми повинні були навчити наших людей, наших пайовиків, бабушок, дідушок, ті люди, які залишились, крім землі вже нічого більше не залишилося. І ми повинні їх навчити були, скільки коштує земля. Потім виявляти ринок. Сьогодні продається по 30-32 тисячі гектар. Це, якщо грубо говоря, це десь біля 1 тисячі євро. А я говорив і ще раз повторяв, у США, той США, у Польщі той 30-40 тисяч доларів, в Швейцарії 80-78 тисяч доларів земля, в Германії 40-50, не будемо говорити за наші прибалтійські країни, які маленькі, тому що Литва менше, ніж сьогоднішній день по території, чим наша Сумська область. Там продається в Естонії, там десь продається до 3,5-5 тисяч євро. Вже вони. Ну, вони назвали її товаром. Тому ми повинні були провести цю роботу, звісити, посчитати, розказати. Кожна область вона має свої рідні гумус. Я вже говорив, ще раз повторяю, що якщо писарик 1,55 м гумусу, вахтирки 1,45 м, 1,50 м, тросинце десь 1,35 м це діло, у ліповій долині, щоб писарки 1,55 м, недорогаючі 1,35 м, 1,32 м це діло. І пішло сюди-сюди до Глухова. Глухові ще теж десь 1,30 м. А там суглинки йдуть. Кожен дбаючий пай повинен розписати, що його знайомлено, скільки буде коштувати земля, коли ми об'ємо ринок. Анатолій Єпіфанов згадує 90-ті. Тоді людям пообіцяли небачені вигоди від ваучерної приватизації промислових підприємств. По факту ж ця приватизація виявилась лише великою мильною бульбашкою. Така ж історія, переконаний, буде й з ринком землі. Критикує і недавні ініціативи народних депутатів запровадити податок на земельні паї громадян. В 96-му році ми попаювали, передали людям ваучери. В своє время промисловість так була, пороздавали людям. Заводи розділили, на частину ділили від 15 до 25%, все остальне роздали, потім заводи уграли, ніхто ним не займався, ваучери вони скупили за копійки, хтось вложив технологію, хто інвестиції вложив, а хтось на металом порізав, і все зроблено. Як у нас зроблено по сахарним заводам в Сумській області, 19 і на одного не залишилося. І на цьому на металом отримали більше, ніж треба, що робили ті заводи. У 21-му році придуманий налог на землю.
Тобто на пай на твій ще ти должен заплатити за 1 гектар 1,5 тисячі гривень. Якщо подумати, для чого це зроблено? Да, щоб вивести ринок землі з тіні, говорять. Тіні. Так як у мене тіні? Я 5 на свою сестру нещасну. Вона 3 гектари має, так що на тіні де ж? Вона дала орендатору. То і платить 7-8-9 тисяч, смотря який рік, за 3 гектари землі в кінці року. Тепер вона ще буде платити 3 гектари на 4,5, так, а він дасть 9. Ну, може, візьме якусь час на себе. Так що ж вона отримала? Неправильна підготовка була зроблена. Я вважаю, що рано чи пізно землю треба об'являти товаром і робити. Це заставляє що думати? Що не 8%, от рік вже пройшло, не рік, а вже місяців 7-8 продаж іде. Ми поки продали десь 6-7% на всій Україні тих паїв. Це підтолкне людей швидше здавати за 1000 або 1500 доларів цю землю. Її скуплять серйозні магнати, які сьогодні мають, говорять, іностранці. У нас фамілії всіх українські тут. А хто сидить за тих фамілію українською і де його прописано під своїм капіталом, це вже друге питання. Іначе получаться ваучери і получаться промисловість, якої вже у нас немає повністю. Розпродана, вирізана, зроблена. Серйозні там олігархи, які там взяли, ну це де добиваюча руда, там, металургія, все остальне. А обикновені, як ми знаємо, навіть наш он, этот завод Фрунзе, махіна була в своє время, і той сьогодні, як називається, приходить до определеного періоду времени, що нічого вже не скоро не останеться. Хоч там старається Лук'яненко, в силу своїх можливостей, хоче підняти, дай Бог йому здоров'я. От така ситуація з землею. Що відбувається в державі з цінами на продукти, тарифами на комуналку, яких дій вживає центральна влада для підтримання національної економіки? І що в цій ситуації може зробити місцева влада в областях, містах і селах? Ще одна багатогранна соціально значима тема. І на думку Анатолія Єпіфанова, у цих питаннях центр свою роль передовсім із закупівлями газу не виконав, а тепер всі наслідки доводиться розрулювати регіональній владі. А в цих важливих повноваженнях місцеве самоврядування досить обмежене. Обласна влада на ціни нічого не може повлияти. Міська ще може на тепло чуть повлияти, тому що ТЕЦ вважається в оренді переданий. Хоч там підприємці є, і другі люди, які вже, мабуть, оренду викупили. Ну, в сенсі в цьому. Там ще можливо. Можливо, ще по воді чуть-чуть. Ну, там вода диктується електроенергією. По повній програмі буде електроенергія, така дорога. Він вже нікуди не дінеться, йому теж треба жити, ремонтувати, що робити. Тому сьогодні ціни, які сьогодні в нас бродять, це в першу чергу уголь і в першу чергу газ. Всі ці питання. Газ, ми, я ще так прорахувати і аналітику провести, то у нас газу хватило повністю свого рідного для того, щоб забезпечити себе. Ну весь газ тільки називається, що він під контролем держави. Він ні в якому разі, і добичі, і все остальне в руках бізнесу. І тому вони диктують цей газ, коли добудуть і продають, як вони вважають нужним. Ясно, що вони зрівнюють його із газом крупних владельців, можна сказати, або транспортників, або добитчиків. І тому урівнюють цей газ на даний момент. Но, за цим питанням треба було думати, що тоді, коли називається літо і коли називається сонечко сіде. Ми повинні були б зробити все, щоб наші газосховища були заповнені повністю цим газом. Чи газом купленим, чи газом нашим, чи яка різниця. У нас сховищ практично вистачає повністю для того, щоб забезпечити нашу промисловість, цивільне населення, і бізнес, і інше, і бюджетні створи. Цим газом. Ми це питання прозвали. Як може ТЕЦ наше пише, це на собі я почувствував, там вон, є конторка в мене, там офіс. Так от 7 тисяч я плачу за тепло, за двокомнатну квартиру, можна так сказати, 100 метрів. І пересчет вони роблять ще під газ, відповідно з постановою кабінету. І ще додають 2,5 тисячі. Я нічого не пам'ятаю. Так чи ви топите? Чи газ у мене, чи углем, чи мазутом? Такі умови. І попробуйте не заплатити. Він завтра дріже тебе. І завтра все розмерзнеться. Тому
За цим контроль повинен бути наші влади. Може, вони не мають права регулювати це, але контролювати їх, своєрідно вникати, виходить на рівні різні. Це обов'язано бути така комісія серйозних людей, серйозними поняттями теплоенергетики, все-таки буде створена, і яка все повинна враховувати, і в Кабмін звертатися, і куди-то до, як називається, до бізнесу, і регулювати всі ці питання. Тому все можна робити, тільки треба займатися, а не кинути все на людей, кинути на бюджетну сферу, кинути на те, що виползайте, як ви можете. Продовольчі товари – це теж виробництво, теж хліб. Все залежить сьогодні від енергоресурсу. Якщо будуть енергоресурси управляємі, а щоб були управляємі, не мене управляти, і, між прочим, думати, і знаходити якісь мотиви, це діло. Тільки вже не період времени, коли зима, і все остальне. Це треба готуватися к любой зимі. Раніше, тоді. Я вважаю, що тут прорахунки були на уровні держави, на уровні місцевої влади, не наші, тільки всіх, особливо на уровні держави по цінному фактору в енергоресурсу. Це не диванна критика. У 90-х Анатолій Єпіфанов сам керував Сумщиною, і область раціонально користувалась власними ресурсами та могла регулювати питання цін і тарифів. У нинішній ситуації регіональна влада має наполягати на праві відстоювати важливі питання розвитку області, у першу чергу місцева економіка, а також не соромитись запозичувати досвід. Свій час, коли ми були власною владі, дійсно, вибори тоді були. Тоді був губернатор, і ще раз повторяю, один раз він був у нас, тому що вибраний народом був у 94-му році. Тому там було місцеве самоврядування. Права були більше. Саме головне, що центр не мішав нам працювати. Ми вирішували саме питання. Іноді не спрашували нікого. Брали відповідальність на себе. І я ще раз говорю, тому що Сумська область, як ніяка, на сьогоднішній день має 50% топлива, тобто нафти всієї України. І вони розведені є. Я знаю, це Яхтирка, Ліповдоліна, і це і Ромни. Це ми добували, ще говорив я, рапів покійної кожен немає. Було нашої нефті добича до 7 мільйонів. Сьогодні добича 1 мільйон. Я ще раз говорю, повторяю, якщо наша влада і місцева, і це буде і центральне, не буде направляти сьогодні на не общу економіку, а ми повинні сьогодні розвивати локальну економіку. Чим Сумщина? Нефть, давайте займатися нефтю. Розвідка є? Є. Давайте шукати гроші і добити. Тому що вже в Сумській області місто НДУ, тобто управління, хоч воно було під УКНАФТОЙ, залишився учасник, який підчиняється Полтаві. І добича до мільйона тонн. Тоді ми забирали обласний фонд 450-470 тисяч тонн нафти своєї. І ця нафта йшла на бюджетні сфери, на садики, на транспорт місний, на все остальне. Ми його розподіляли, ці діла. Мазут йшов на ТЕЦ, наш мазут, який робили ми в Кременчуге. 150 тонн, я говорив, ще раз повторюсь, хліба свого було. Який йшов? На хліб, де ми держали ціну. І все остальне. Ціна була 61 копійка. Я не хочу там сказати, той прийшов ліберал-демократ, товариш Щерба, він зразу зробив рубль 80, тобто гривню 81. Це діло, тому що там інтереси були заложені. Там держали інтереси на рентабельності всіми стоїмості. Там був свій цукор, там у нас було 12 тисяч тонн. Це у нас були свої фонди. І ми, між прочим, управляли тими фондами і здержували ціни, і люди були доволі і щасливі. Влада сьогодні повинна розуміти, піднімати це питання по повністю програмі перед центром і самі перед собою. Я от предложив голові Живицькому, слухай, давай ми зробимо економічну раду при тобі. З умних людей, практиків, учених, зробимо все. Ви сьогодні маєте 52 громади територіальні і 5 районів, і само собою міста, де мери сидять. Ну, міста ще опитні люди сидять, там є такі, що ну, громади попроходили, ну, взагалі, з вулиці, з базара, куди угодно. Що він управ, він навіть не знає, куди йти, що робити. Так навчимо його, зробимо його на 2-3 роки план перспективного розвитку твоєї громади. Це діло. Розкажемо, що тобі починати, куди йти і все остальне. Ну, чого вони не хочуть робити?
нам не безразлична економіка і як люди живуть на Сумщині. І тому готові допомогти. Хоч і час. Приглашай, приймемо рішення, на сесії затвердимо, і буде команда, яка поїде, поможе, розкаже, составе діло, затвердить на своїй сесії або на цьому общий план області буде розвитку на 2-3 роки. От це буде знати, куди йти. Оце ми рішаємо, оце ні, оце на центр привезти, то та. Ніхто нічого не знає, кожен бігає, не знає куди і що це. А центр затенденцював себе. Тепер пішла децентралізація. Тільки децентралізація пішла. В системі управління, а в фінансах, бюджети нічого не пішло. Тепер кожна громада може вийти напряму на Київ. Що воно таке? Ви ж розірвете. І той бюджет нещасний, і той, і той. Він має бути єдиний. І повинен вирішати тут один і знати проблеми громад на містах і вместе з ними вирішувати їхні проблеми. От це можу бачити цього діла. А я можу сказати, хай не обіжаються на мене хлопці, дівчата в хаті в Кривій. Я от приїхав шукати начальство. А скільки я приїхав? 17:30. Оце віконце світиться. Віконце світиться. Я не хочу, що ти тут робив. Може, один начальник став. Ну, 17 вже нікого. Працювати треба хоча б. Що, роботи нема? При мені працювали до 11-12 часов ночі. І я в тому числі примір подавав. От приклад. 9 прийшов, 8 прийшов, 17 удрав. Це показник один з них, як ми працюємо. Я нікого не обвиняю. Їхні права. Трудове законодавство, 8 годин. Видержується чітко, уверно і во всіх питаннях. Тому питань дуже-дуже багато. Можна їх вирішувати. Тільки не вирішувати треба совокупності, а не закриватися і проводити з утра до вечора якісь наради, які результату не видно. Що там нарадиться? Гроші треба заробляти. Беріться за них. Візьміть його, процерешайте них. І щоб завтра бурилося нескільки скважин. І добича йшла. Друге питання – думай, щоб платили бюджет. А не бюджет Укнахти. Ми своє время розвалили Укнахту, щоб бюджет платили. Ну, не довели до ума по різним причинам. Я сказав, рапія уграли, кого предупредили. Тому що ми наступили на монополіста по повній програмі. Ну, треба робити. Тому що оце ми бачимо, що будуть гроші. Ну, добитися того, що тут була зареєстрована юридична особа, і щоб налоги і знати з газу попутно платили сюди. От все, і газ тут оставався для себе. Платіть державі, що полагається. Буде так построєно. Ну, то треба битися там і кулаками, і ногами, і руками, і дверями. Я думаю, що це важливо все зробити, робилося. Тільки треба робити. І не боятися, що тебе, ти комусь не понравиться. Ну, право заробляти, треба дати добро Київ. Права дати не тільки систему управління і централізації. Я не розумію сьогодні, як вони управляють громадою. Громади їх не слухають. І слухати не буду, їх права всі. Але вони не в тому, що вони погані, тому що вони ще не навчилися. Їх треба вчити, допомагати, разом працювати. Всі функції місцевого самоврядування – брати на себе, вирішувати, доказувати, ходити і інше. Тому, якщо область не буде управляти кадрами, а вона сьогодні не управляє. Ці питання, тому що все вибрано є. Дай Бог, що не вибрано є. Ну, система управління ще назначаємо є. А назначається вона з Києва. Тому права повинні голови обласної адміністрації повинні бути, що він підбирає свої кадри. Навіть в крайньому випадку він повинен сьогодні согласовувати кадри, коли назначають чи начальника міліції, чи поліції, чи товариша прокурора. Він повинен участвувати в цьому, мати свою роль. Тому що він працювати і разом з цим керівництвом відповідати за те, що робиться на території. І в громадському порядку, і в інших других питаннях. От це буде так зроблено, так буде, якщо вони так будуть добиватися. Я думаю, що щось ми наведемо порядок. Наприкінці розмови Анатолій Єпіфанов згадав вічне сумське питання. Хай на нас всі мери, які пропрацювали, не обіжаються. І Андронові казав, і Найусому, коли ми построїмо туалет в городі. От туалет намальований, проєктний інститут зробив. Гагаріна. Тому що йдуть оттуда. Дзвонить директор театру. Антон, зайдіть. Як футбол,
Тягар пливе, кусти пливуть. Вони спустилися, от туалет. Два туалети побудовані з Радянського Союзу на той стороні. Угу. От зроблено, є документація. Віддайте, або бізнес привчіть, або виділіть мільйончик, віддайте в оренду, він вам викупить його за півроку. І буде ще модний туалет зробити, тут отбоя не буде. Ну, саме головне культура, ну, постройте туалет. Тоді в пам'ять войдеш. Я що-то зробив у місті, туалет построїв. Це хай мер не обіжається, це я піддернути його хочу.